Ці дівчата приїхали до Хмельницького із села Михайлюки Луганської області, що в 30 кілометрах від зони відмежування. Вони разом з іще 7 учнями вибороли 2 місце у тамтешньому районному етапі дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і заодно поїздку до Львова. На зворотній дорозі, що пролягала через Хмельницький, вирішили познайомитися з містом. Це була дуже така насичена неділя, мені нам дуже всім подобалось. Можна навіть сказати, я не передати ті відчуття, які ми використовували. Ми були в дуже цікавих містах, в школах, спілкувалися з дітьми. Ми, як побачили, це розвлекальний центр. Тут дуже багато батутів такого для дітей. І навіть не просто для дітей, а навіть для підлітків, тінейджерів. Нам дуже понравилось это, так как у нас в Луганской области, например, нету такого для тинейджеров. Я впервые вижу такое большое количество аттракционов, но это очень прекрасно. Тут много позитива и хороших впечатлений получилось здесь. Така організація у Луганській області з'явилась лише 2 роки тому. Та учні беруть активну участь у розвитку патріотичної справи. Вони самі вирішили долучитися до цієї організації, бо вони є теж патріотами нашої України. І вони хочуть жити на території України. У Хмельницькому діти були лише 10 годин. Та за цей час встигли познайомитися з містом та побувати в одному із розважальних центрів, де, до слова, їм влаштували невеличке свято. Вони приїхали до нас своєю маленькою програмою, своїми піснями, танцями. Ми, як заклад, так само для них організовуємо цікаве дозвілля, невеличкі вітання від Діда Мороза з подарунками. Свої творчі здібності демонстрували й гості. Вони співали новорічних пісень, танцювали та водили хоровод, за що й отримали подарунки від казкових героїв. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.